З плакатами і з собаками вийшли на акцію протесту представники хмельницьких громадських організацій «Врятуй життя» і СОС. Олена Салій прийшла зі своїм 11-річним псом Тимофієм. Я вважаю, що відбувається в нашій країні, це несправедливо. Вони самі за себе не зможуть постояти, абсолютно ніяк. Краще десь зловити, усипити, отравити, ну і так далі. А подумати про них, як би краще їм жилося, що для цього можна зробити, які кошти, ну, чимось допомогти, то дуже мало. Олена Салій виступає проти подій в Миколаєві. В ніч на 16 липня у місцевому притулку приспали бездомних собак. За останній тиждень сталося дуже багато трагічних подій в Україні. Одна з яких це було вбивство, ну, як вони говорять, гуманне присиплення 150 тварин в комунальному притулку в Миколаєві. Процедуру евтаназії застосували до 70 собак, каже директор Миколаївського центру захисту тварин Олександр Голубродський. Собаки, які тут знаходились дуже довгий час, деякі хворі і деякі ті, що дуже агресивні і складають небезпеку для людей, з ним було потрібно щось вирішувати. Були оглянуті собаки, що знаходяться на КП, по 70 собакам винесене рішення. Це два уколи. Тобто препарати допущені до використання при евтаназії. Використовувалися виключно. Учасники хмельницької акції вважають метод евтаназії негуманним. Ми вийшли сюди на акцію протесту. По-перше, для того, щоб підтримати миколаївських зоозахисників і в пам'ять про загиблих тварин. По-друге, для того, щоб показати нашому місту, нашому міському голові, хоча, в принципі, він взагалі підтримує те, що гуманне ставлення до тварин, але показати, що в Хмельницькому ніколи не будуть присипляти тварин, які не знайшли власники. Ніколи. Лише якщо ми хочемо рухатися до Європи, то лише пошуком родин, а у нас зараз це і відбувається. За словами організаторів, сьогодні близько 50 учасників вийшли на підтримку всеукраїнської акції протесту. За підрахунками поліції, прийшло близько 30 людей. Акція тривала годину. За цей час до її учасників з Хмельницької міської ради ніхто не вийшов. Представники громадських організацій підписали і занесли резолюцію Хмельницькому міському голові. Якщо вони нам відповідають, що там такої жорстокості не буде, що в них немає навіть таких намірів, то ми будемо, як то кажуть, спокійні. Якщо там будуть якісь такі закиди про те, що там автаназія, там ще щось в одноосібному порядку, то, звісно, ми тоді ці питання будемо розглядати з цією владою. Хто там буде відповідь, тоді будемо. Відповідь на резолюцію учасників акції Хмельницька міська рада має надати не пізніше, ніж за місяць. Ірина Аріон, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.